Заснувати та розвинути власну справу. У Івано-Франківському бізнес-інкубаторі завершилися чергові курси для досвідчених підприємців та початківців. Навчальні курси – основи бізнесу та креативна економіка, діджиталізація і сталий розвиток. Це півтора місяця теоретичних та практичних занять. Нам розказали по поличках. Таких курсів просто в інтернеті вільних немає. Так, там переважно багато води. Практично нам, ми ходили в податкову, нам так само все розказали, показали, які питання, відповідали на наші питання. Тут так само у нас були тренінги, у нас були ігри. Цих півтора місяці пролетіло швидко, якось незамітно. І я впевнена, що ми будемо далі підтримувати зв'язок із учасниками, і з тими нашими тренерами. Дуже ефективне в нас було спілкування, ми виконували багато практичних завдань. От, і можна сказати, цей курс частково повпливав взагалі на моє життя і на то, як я буду в майбутньому розвиватись. Курс закінчили 40 учасників. Кожен почерпнув для себе щось нове та цікаве. Реалізувати проєкт вдалося спільно з Департаментом економічного розвитку і з Центром розвитку підприємництва «Бізнес-інкубатор» Івано-Франківського національного технічного університету «Нафти і газу» за підтримки міжнародних партнерів. Ректор університету «Нафти і газу» Ігор Чудик каже, планують розвивати та доповнювати навчальну програму, щоб навчити якомога більше підприємців. Бачимо, що зацікавленість до цього росте, і саме до підприємництва, діяльності, зокрема тепер у військовий час і, надіємося, в швидкому темпі у позавоєнну уже пору, ми будемо мати можливість тут не тільки надавати консультативні, але ще і освітні послуги, готувати людей, надавати їм можливість швидкого старту саме у бізнесі. Такі навчання у місті необхідні, впевнений міський голова Руслан Марцінків, адже в часі війни підприємництво потрібно розвивати. Ми розуміємо, що якщо не буде підприємництва, особливо жіночого підприємництва, то буде дуже важко вижити в цих сучасних умовах. Все-таки допомога за кордоном буде зменшуватися, і дуже важливо, щоб економіка працювала, щоб кожна людина могла забезпечити свою родину. Тим паче, що в умовах війни це першочергова річ – підтримати бізнес, підтримати людей, які хочуть розвиватися. І тому дякую, що такий спільний проект з університетом «Нафти і газу» реалізовується. Віталія Ковч, Андрій Гаргара, телеканал 402.